Громадська організація «Комітет солдатських матерів Криворіжжя» діє з лютого 2015 року. Про те, як створювалось об'єднання, розповідає голова організації. Ми не думали, що в нас така вийде велика організація. Ну і так стали працювати. Спочатку в маленькій кімнаті, а потім нам горісполком виділи в оренду оцю квартиру. От, і з ремонтом, з усім, і ми тут облаштувалися. І по сій день тут знаходимося, приймаємо тут всіх батьків, які хочуть з нами спілкуватися, яких яке горе, які питання, то всі приходять сюди. Рідні загиблих потребують підтримки з боку свого оточення – родичів, друзів, колег. Не можна залишати матір наодинці зі своїм горем. Саме для цього існує організація матерів Криворіжжя, говорить Наталя Король. Мета нашої організації – це об'єднити всіх батьків, допомогти. І щоб не було у кожного своє горе. Воно горе одне для всіх нас. Ми, як кажуть, втратили саме-саме дороге, що є у нас. Хто-то втратив чоловіка, а хто втратив свою дитину. В організації говорять, їхні двері, як і серця, відкриті для всіх. Я хочу мати, маю нагоду то звернутися до всіх батьків, які потребують допомоги, і ту, яку ми можемо оказати, будь ласка, звертайтеся. Кажуть, солдатами не народжуються, солдатами помирають. Та це, на жаль, правда, кажуть криворізькі матері та жінки, яким довелося пережити таку втрату. Це спілкування, звісно, дуже для нас дороге, що ми мами збираємося. Ми можемо поговорити про все, що завгодно, що стосується, допустимо, нас, наших родин. І це спілкування відволікає нас від цього горя. Члени Комітету солдатських матерів активно допомагають бійцям, які боронять Україну на Сході. За цей час я зв'язала, так підсчитала приблизно 97 пар носків, 16 пар рукавиць білих. Ну, чи можемо ми все, і консервація, і готовимо все, і дівчата, ну, жінки наші, ми кажемо, дівчата везуть туди на передову, і хлопці дуже вдячні. Поки в мирних містах і селах люди прокидаються під мирним сонцем, бійці в зоні АТО схоплюються від перших пострілів. Саме для того, щоб допомагати воїнам АТО і їхнім родинам, працює громадська організація «Комітет солдатських матерів Криворіжжя». Нам дехто каже, що от ваших немає, чого ви возите це? Не змогли зберегти наших дітей. Ну хай ми допомагаємо тим, кому можемо допомогти, щоб ті хлопці повернулися всі до своїх дітей і мам. Кінець серпня – роковини Іловайської трагедії. Комітет солдатських матерів Криворіжжя вшановуватиме скорботну дату в пам'ятному місці – на Алеї Слави, в Героїко-меморіальному комплексі. Дорогі мої мамочки, жони, сім'ї погибших, 29 числа в 9:30 на Алеї Слави, в Дзержинському районі, там, де наш пам'ятник, де ми завжди збираємося. Пожалуйста, приходите, почтіть пам'ять наших героїв. Олена Павловець, Максим Пономарьов. Цей день.